Рятувальник, начальник відділення радіаційно-технічної розвідки Андрій Кравчук в Державній службі з надзвичайних ситуацій працює з 2004 року. Щоденно його робочий день – це виїзди на ліквідації пожеж, ДТП, руйнувань та навчання хлопців з хімічної підготовки. Це костюм L1. Його вдівають рятувальники, коли заходять в забруднену зону, будь-то радіація, будь-то після обстрілів, якщо це отруєні бойові речовини. Доводилось одягати його на навчаннях, коли виїжджали на збір гербіцидів та пестицидів. Ну, поки що, да, дай Боже, щоб то було поки що. Зазвичай одягаємо бойовий одяг при виїзді на надзвичайні ситуації, ДТП, рятування з-під завалів і пожежі. Порівнюючи роботу у мирний час та сьогодні, під час війни графік праці більше такий посилений. Виїзда після обстрілів. Де був після обстрілу на Богуні і був після обстрілу на Курбутовці. І щоразу повідомлення про артобстріли заставали рятувальника вдома. Прозвучала повітряна тривога, дивлюся, обстріли. Ну і тоді ж вже подумав, що з мене пользи вдома чуть менше, то я думаю, що я хлопцям більше допоможу на Богуні. Коли приїхали, що побачили, що вразило? Вразило все. Просто такого раніше не бачив. Все розрушене, розвалене, пожар горить, воронки після бомб. Завдання було пошук потерпілих та рятування людей. Я знайшов одного трупа, дівчину молоду, кішку мертву знайшов в будівлі і з підвалу достали дітей. Дуже тяжко, емоційно. Жалко людей, дуже жалко. Після артобстрілу на Курбутівці я приїхав вже, коли хлопці доставали труп чоловіка, але почали доставати. І тут по радіостанції, що повторний прильот, нас оттуда евакуювали. І на слідуючий день поїхали доставати тіло загиблого. Враження, звісно, це не передати. Саме жалко, що вони загинули не по своїй там халатності, а від рук рашистів загинули. 5 травня в Гостомелі за мужність і героїзм, виявлені під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України указом президента України Андрія Кравчука нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Це перша нагорода такого плану, орден. Орден за мужність, я не знаю. Це начальство моє рішає, мужній я чи ні. Значить, вони посчитали, що я мужній був в тому чи іному випадку. Орденом за мужність 3-го ступеня також нагородили ще 2 житомирських рятувальників. Командирів відділень Державної служби з надзвичайних ситуацій Дениса Кравченка та Михайла Нарабалюка. Хлопці просто мужні, з ними не страшно йти не на розваліни, не на ДТП, не в якісь бойові дії, тому що це мужня професія. В цій професії працюють мужні люди, і я горд служити з цими людьми. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, новини на Суспільному.